Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про підсумки чергової сесії міської ради Дніпра. З нами голова постійної комісії з питань фінансів, бюджету та місцевого самоврядування Артем Хмельников. Артем Хмельников – голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування Дніпровської міської ради. Кандидат політичних наук, адвокат. Викладає у відкритому міжнародному університеті розвитку людини «Україна». Керівник громадської організації «Дніпропетровська молодіжна рада». Одружений, виховує двох синів. Хобі – подорожі, велоспорт. Артеме Олександровичу, радий вітати вас в нашій студії. Власне, перше питання. Сьогодні сесія вкотре вже проходить у дворі міської ради, да, не в сесійній залі. Коли можна говорити про повернення депутатів до звичного формату роботи, до сесійної зали з пресою, з громадськими активістами? Говорити можна, як і це стосується для всього нашого суспільства, для всієї країни. Справа в тому, що є епідемія. І епідемію ще ніхто, є лише послаблення карантину, але епідемія вона триває, є статистика по захворюваннях, і тому говорити, що депутати можуть у сесійній залі дотриматись вимоги 1,5 метра один від одного, це дуже складно забезпечити через те, що наша сесійна зала була таким чином побудована, що ніхто не мог передбачити, що саме таким чином буде такі вимоги для того, щоб дотримуватись дистанції один від одного. Тому саме нормальний режим на сьогоднішній день для того, щоб витримати ці вимоги, це є поза сесійною залою проводити засідання. Ну, нічого страшного, це нормальний режим, депутати за ці там 3-4 місяці до цього звикли. Навіть, до речі, один захворів, як сказав сьогодні Борис Платович. Так, але це не розкривають, хто це, ця людина, і це нормально, але ж все ж таки це є запорукою того, що депутати зможуть працювати і ухвалювати рішення. Але, Артем Олександрович, все-таки робота депутатів – це не лише сесії, да, які проходять кожен місяць, ну, окрім, можливо, серпня. Це робота і у комісіях відповідних, робота з виборцями. Як проводиться вона, чи впливає карантин і пандемія коронавірусу на ці питання? Робота в комісіях, ми минулого разу, тобто в цей вівторок, вперше спробували для того, щоб це було не за допомогою інтерактивних засобів. Тобто ми зустрілися на засіданні всіми депутатами, дотримуючись відстані і масочного режиму. І взагалі-то в нормальній дискусії поговорили, обговорили порядок денної сесії, ухвалили ті рішення, які відносяться до компетенції очолюваної мною комісії. Що стосується роботою в округах, роботу в округах я проводжу, але вона не є у вигляді більше зборів людей за місцем мешкання, тому що я ходжу по дворах, придивляюся, які є проблеми, телефоную, мій помічник телефонує керівникам ОСББ, наприклад, або активним громадянам, яких ми знаємо, для того, щоб почути, які є проблеми. Коли по дворах ходиш, люди впізнають, люди підходять, звісно, якесь спілкування відбувається, але це не є масовим такими зустрічами, на яких можуть бути ризики саме зараження, наприклад, людей, що будь-яка людина, наприклад, захворіла на ковід. І тому дотримуватись цих норм я раджу там всім депутатам, всім політичним партіям для того, щоб ми не призводили до того, щоб наші громадяни були наражені на небезпеку. Так, ну давайте повернемося до сьогоднішнього дня, безпосередньо до сесії. Традиційно першими питання виносяться фінансово-бюджетні. Да? Ви є головою профільної комісії. Що сьогодні розглядалось, які були зміни? Адже ми знаємо, що, скажімо, бюджет у нас і так урізаний порівняно з минулим. Так, у нас на сьогоднішній день є недоотримання коштів, це 350 мільйонів.
Це велика, значна сума коштів. По цьому року? По цьому року, звичайно. Значна сума коштів, тобто ми розуміємо, що міська влада не надасть сервісів, є ризик надання сервісів на цей обсяг. Тобто це наші вулиці, двори, це наші житлові будинки, це забезпечення всім необхідними товарами нашого міського господарства. Ми в повному обсязі забезпечуємо фінансування на сьогоднішній день охорони здоров'я, в повному обсязі забезпечуємо фінансування і готуємось до нового навчального року. Тобто ми сплачуємо заробітну плату всім нашим вчителям і ми забезпечуємо саме, щоб система освіти у нас була забезпечена і була готова для, можливо, будь-якої форми діяльності з наступного року, з вересня місяця. Що стосується планових речей, ми в сьогоднішній день ухвалили рішення, пов'язані з бюджетом, були прийняті зміни до бюджету. Крім того, ми пішли на нестандартний крок, вимушений нестандартний крок. Це ми саме на таку суму, в якій у нас є недоотримання, ми звернулися до комерційного банку за запозиченнями. В ході нелегких перемовин наші фахівці міської влади домовились про значно нижчий, якщо на сьогоднішній день відсоток 15%, 16%, то на сьогоднішній день нам вдалося домовитись про 12% для міської влади. Якщо нас дивляться підприємці, вони скажуть, що це дуже вигідні умови, і ми завдяки цим відсоткам, низьким відсоткам зможемо і повернути їх, і забезпечити фінансування вже інфраструктурних проєктів, які ми планували на початку року, але епідемія все ж таки зменшила надходження. Ми також проголосували на сьогоднішній день, як на мене, важливе рішення – це ухвалили програму бюджету участі до 2025 року. Ну, ми про неї ми ще поговоримо, але, Артем Олександрович, я хотів уточнити от якраз про запозичення, про кредити. Да? Сьогодні навіть була така дискусія, наскільки я пам'ятаю, між Загідом Красновим та Борисом Філатовим, про те, що загальна сума кредитів там, здається, близько 2 мільярдів гривень. 2 мільярди гривень, але… Наскільки вона є критичною? Для це не є критичною для бюджету міста сума. Вона, якщо подивитися, вона велика. 2 мільярди – це великі кошти. Наші городяни можуть там, побачити, що це великі кошти. Але я заспокоюю усіх. Ми не можемо взяти запозичень, міська влада, більше, ніж 20% від бюджету міст. Тобто, якщо ми говоримо про 15 мільярдів на сьогоднішній день бюджет міста, то це 3 мільярди. Тобто, Міністерство фінансів, коли ми звертаємося за запозиченнями, воно вивчає, чи експертно вивчає, чи є певні ризики неповернення або певного дефолту для міської влади, або певні ризики пов'язані з доцільністю взяття цього кредиту. І у нас є саме на взяття всіх цих коштів, за якими ми зверталися, позитивні висновки Міністерства фінансів. У нас є позитивні висновки очолюваної бюджетної комісії, коли депутати вивчали це питання, схвалювали, дійсно були певні дискусії. Але якщо ми подивимось на світовий досвід, муніципалітети в різних країнах, вони використовують трошки інший інструмент. І, можливо, це кращий інструмент. Це називається облігації муніципального займу. Ці облігації муніципального займу або місцеві так звані цінні папери, увесь світ і Берлін, і Мюнхен, і інші міста всі випускають ці облігації, вони мають котирування, вони придбаються на фондовому ринку і за рахунок цього залучаються місцевими владами кошти на реалізацію муніципальних програм.
На жаль, у нас фондовий ринок в нашій країні не працює, і тому єдиним засобом запозичення є саме кредитний інструмент. Але якщо ми подивимось, наприклад, порівняємо, що рік тому держава України у особі Кабінету міністрів розмістила облігації внутрішнього державного займу, і відсоток там був 16,5%. Тобто держава, коли бере, розміщує ці облігації, вона говорить, що через певний час ми викупимо з додатковими 16,5%. Тобто і вона бере кредит фактично у власного народу? У народу, у багато іноземців викупили. Це лише спосіб фінансування. Ми зараз беремо під 12%. Тобто ми можемо говорити, що це більш вигідніші умови, ніж брала рік тому держава. Держава, до речі, ще зараз буде скоро вертати ці кошти. Ми також будемо в наступному році вертати ці кошти, але ми розуміємо, що 12% – це досить вигідні умови для міста. І тому побоювання має бути менше. Ми розуміємо, що ми вимушено йдемо на цей крок для того, щоб виконати ті програми, які ми запланували. Більш того, ці кошти – це не будуть кошти бюджетом проїдання, скажімо так. Це вони не будуть спрямовані на виплату заробітної плати, на виплату якихось забезпечувальних заходів. Вони будуть фактично використані для того, щоб побудувати об'єкти інфраструктури. Це дитячі, реконструкція дитячих садків, шкіл, це наші вулиці. Тобто, фактично, ці 300 мільйонів гривень підуть в економіку нашого міста. Це будуть робочі місця будівельникам, це будуть обертатися кошти у будівельників, і люди отримують потім заробітну плату, і ці кошти будуть обертатися в економіці нашого міста. Так, ну, фактично, обігові кошти. Артем Олександрович, я трохи так перебив, да? Ви почали говорити про програму бюджету участі, сьогодні прийняли на 2021-2025 рік. У чому там особливості? Особливості, що ця програма в першу чергу відбудеться на 2025 року, буде реалізована. Тобто ми вже не ставимо під сумнів необхідність схвалення такої програми. Ми цю програму будемо реалізовувати. Це головна особливість. Що стосується якихось новацій, новацій більш-менш немає, тому що ми на сьогоднішній день виробили програми таким чином, що вона більш-менш ідеальна. Є... Ну, у двох словах, давайте пояснимо нашим глядачам, що тобто, це за програма. Тобто городяни можуть в будь-який час, наприклад, якщо брати цей рік, до 16 числа червня місяця, подати власний проєкт. Цей проєкт може стосуватися декількох сфер, наприклад, благоустрою або гуманітарної сфери, тобто це дитячі садки, школи. І городяни, в кожній з цих номінацій є великий проєкт, це до 1,5 мільйона або малий до 200 тисяч. І городяни можуть сказати, що вони можуть здатні реалізувати цей проєкт. Цей проєкт експертується міською владою. Міська влада дивиться, що це реально проєкт, який відноситься до компетенції міської влади. Тобто це не проєкт, що ми там запустимо, наприклад, ракету на Марс. Да? Це не є компетенція міської влади. Але якщо це проєкт благоустрою якогось скверу, це є компетенція міської влади. І після цього ці проєкти даються нашим громадянам для того, щоб громадяни чи підтримали цей проєкт, чи не підтримали. Наприклад, на сьогоднішній день у нас біля 450 проєктів вже на цьому році є. І вони, які фінансуються? В минулому році це було 350, які були в голосуванні, в цьому 450 і буде... Приблизно ми десь проєктів 70 будуть профінансовані. Яка умова, який критерій, щоб проєкт був профінансований? За ваш проєкт мають подати більше всього голосів. Тобто городяни мають проголосувати. Яким чином проголосувати? Проголосувати на сайті бюджету участі,
проголосувати завдяки своєму банку ID. Тобто кожен громадянин, який має картку в тому чи іншому банку, він може використати банк ID як засіб ідентифікації цієї особи і проголосувати за, у нього він має право 4 голосів, тобто в кожній номінації один голос. Є великий проєкт, малий проєкт у благоустрої та в гуманітарній сфері. І завдяки цим голосам люди можуть агітувати за свій проєкт. Наприклад, діти однієї з музичних шкіл агітували за свій власний проєкт, вони їздили по місту і там, давали, здається, фортепіано було. Так, і давали концерти. Вони давали концерти, і люди їх бачили, що вони дають гарні концерти. Вони навіть на центральній площі грали, на європейській площі грали, на житлових масивах нашого міста виступали з цими концертами. І люди підходили і голосували. Це як засіб агітації. Це класно, це круто, це креативно. І тому бюджет участі – це така форма, яка дозволяє, в першу чергу, найактуальніші проекти від городян міська влада профінансує. Більш того, коли ми отримуємо проекти, ми ті проекти, які ми одразу не фінансуємо за кошти програми бюджету участі, ми бачимо, з якими проблемами люди звертаються. Для нас це певна статистика. Коли ми бачимо цю статистику, ми розуміємо, де є проблеми. І тому ми ці проблеми намагаємось вирішити. Якщо музичні школи якісно не забезпечені музичними інструментами, ми маємо над цим думати. Ми над цим думаємо і починаємо інвестувати вже за рахунок інших програм в придбання цих музичних інструментів. Або якщо нам необхідно звернути увагу на наші парки та сквери, люди про це опікуються, це є певна комунікація міської влади з городянами. І бюджет участі я всіх запрошую, щоб городяни приєднувались, подавали проєкти і особливо голосували за них. Так, ну, Артем Олександрович, сьогодні розглядалися і інші питання, окрім бюджетних. Ну, наприклад, це найменування вулиці Айміни Окуєвої там. І було внесено 63, якщо я не помиляюсь, вулиці, які точно не можна в місті перейменувати. Наскільки от питання перейменувань є актуальним на сьогодні і найменувань? Дивіться, питання найменувань, перейменувань завжди буде актуальне. Чому? Тому що життя триває. Наша країна отримує імена людей, які стають героями або видатними людьми нашої країни. Ці люди можуть бути у своєму житті пов'язані з нашим містом. І тому завжди місто опікувалося тим, що йшов процес перейменування. У нас є відповідна комісія в міській раді, яка займається, яка, до речі, готує це рішення і подає депутатам на затвердження. Комісія з перейменувань, вона працює на постійній основі, вона вивчає ті питання, які є необхідними щодо перейменування тих чи інших вулиць, і все це нормальний процес діяльності міської ради. Так, ще одне рішення. Сьогодні створено відділ по боротьбі з корупцією міської ради. От, навіщо це було робити? Да? От, чим керувалися депутати, приймаючи це рішення? І чи не буде це дублювання певне з правоохоронними органами, боротьба з корупцією, для яких є основною? Відповідаю на ваше питання. Є вимога закону. Ця вимога діє з минулого року. Є вимога відповідних антикорупційних органів, які звернулися до міської ради, що ми повинні виконати цю вимогу закону. І депутатський корпус виконав цю вимогу закону. Ми створили цей орган, який безпосередньо він входить до сфери діяльності міського голови, тобто він підчиняється міському голові. І цей орган має забезпечувати, відповідно до вимог закону по боротьбі з корупцією, всі заходи, пов'язані з, які передбачені законом, всі заходи, які пов'язані по боротьбі з корупцією саме в міській раді. Це вимога закону. Ми її виконали і подивимось далі, як буде працювати цей орган. Будемо намагатися, щоб він працював
таким чином, щоб виконувались норми закону. Все. Ну, хоча, чесно кажучи, от трохи дивно, як на мене, да, вони ж все-таки чиновники міської ради будуть, і будуть контролювати, протидіяти, точніше, корупції саме у міській раді. Ну, от цікаво. Вони повинні контролювати інші органи міської влади. Ви розумієте, що ризики, корупційні ризики є на будь-якій ланці діяльності міської ради і її органів. Ну, будь-якого органу влади, звісно. Якщо ми говоримо, що міський голова є політична тією фігурою, який повинен забезпечити прозорість, відкритість діяльності міської влади, забезпечити виконання всіми чиновниками антикорупційного законодавства, що вертикаль, виконавча вертикаль міської влади підлегла йому. І тому саме доречно, що міський голова, цей орган буде йому підлеглий, і цей орган буде виконувати і забезпечувати, і вимагати від всіх чиновників виконання антикорупційного законодавства. Саме в цьому є логіка того закону, який приймала наша Верховна Рада. І є логіка того, що ми сьогодні виконали цей закон, ухваливши і створивши цей орган. Так, ну передбачається, що відділ буде складатися з 5 чоловік. 5 осіб. Так, 5 осіб, відповідно, внесення змін до чисельності міської ради, до структури чисельності. Так. От і зараз міська рада складає майже 2000, якщо не помиляюсь, 1892 чиновники, 2 чоловіки або жінки. От це багато чи мало? Я хочу сказати, що на сьогоднішній день це достатньо. Це достатньо для того, щоб виконувати всі ці повноваження, які на міської влади є. Коли ми прийшли в 2015 році в цей склад міської ради, кількість чиновників біля 900 була. І протягом всіх цих 5 років міським владам, міським радам різних міст, це загальна тенденція, в ході реформи децентралізації надавалося повноваження. Надавалося повноваження, з повноваженнями відповідно мали існувати органи, які забезпечують діяльність. Наприклад, у 2015 році не було реєстраційної служби у міської влади, у міської ради. Зараз вона є. Це багато людей, які забезпечують реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, реєстрацію нерухомості та інші дії, пов'язані з реєстрацією, вони є у сфері компетенції міської ради. І тому, звісно, щоб виконати ці функції, необхідна певна кількість чиновників. Вона була створена. І так далі ми рухались, передавали компетенцію, тому на сьогоднішній день майже вдвічі збільшилось. Іноді наші опоненти починають спекулювати на ці питання, говорять, що ви збільшуєте чиновників. До речі, ще багато чиновників за тієї влади минулої скликання працювали у різних комунальних підприємствах. Тобто людина фактично виконувала функцію держави, функцію місцевого самоврядування, а була звичайним співробітником комунального підприємства. Ми також це легалізували, ми цих чиновників фактично надали їм статус службовця органу місцевого самоврядування. Як це має бути? Тобто не має він працювати в якомусь комунальному підприємстві, якщо він виконує владні функції. Він має працювати саме в Раді. І тому кількість збільшилась надвічі, але це пов'язано з цими двома факторами. Перший фактор – це надання повноважень, інший – це приведення відповідності до чинного законодавства статусу особи, яка виконує функції держави і місцевого самоврядування. Так, в ході сесії досить часто лунають політичні такі заяви. Стосовно сьогоднішнього засідання, це було питання червоно-чорного прапора біля обласної державної адміністрації і питання мови. Ну, перехід шкіл на українську мову виключно. З 20-го року це стосується російської, з 23-го інших. От з вашої точки зору, наскільки міська рада і сесійна зала, або двір зараз сесійної зали, є місцем для політичних дискусій? Дивіться, політична дискусія, вона може бути де завгодно, це не є проблема, але має бути в тому місці, де відбувається політична дискусія, має бути предмет або повноваження. Якщо ми говоримо про міську
міську раду, то ті політичні заяви, які в більшості випадків лунають, вони не відносяться до компетенції міської ради. Вони відносяться або до компетенції Верховної Ради, або до обласної ради, або до компетенції інших органів управління не місцевого самоврядування, не міської ради, в більшості своїх випадків. Десь там 10% можна віднести до компетенції міської ради. Тому я вважаю, що це не є не більше, ніж політичний піар, але якщо колеги з інших політичних партій хочуть висловити свою думку, будь ласка, висловлюйте думку, вам ніхто не може цього заборонити робити. Але є, мені здається, що телевізійні канали більш кращий майданчик для такої політичної дискусії або обговорення того чи іншого питання. Наприклад, ваша передача може бути майданчиком для обговорення і дискусії. Наскільки це доречно робити в сесійній залі, це позиція кожного і політичної партії чи депутата, але це не відноситься, тобто ми не висловлюємо, ми не голосуємо по цьому питанню, це не відноситься до компетенції міської ради. Да, і от, до речі, сьогодні ж було прийнято звернення до президента Зеленського стосовно вшанування пам'яті жертв Чорнобильської трагедії, взагалі оголошення 21-го року роком Чорнобиля. От це є політикою? Мені здається, що це не політика, оскільки це є питання моралі, в першу чергу, і нашого ставлення до нашої історії. Якщо є такі звернення, це, звісно, все можна трактувати політикою і пропагандою. Але якщо є певні переконання у людини, в даному випадку міського голови, і якщо або у будь-якого депутата. Так, ну він доповідачем. Да, так, він був автором цього проєкту. Якщо у суб'єкта є певні переконання, і він має бажання ініціювати певним зверненням і звернути увагу центральної влади, або обласної влади, або певних органів іншої державної влади по певному питанню, то він має право це ініціювати. Чому ні? Особливо, коли Рада підтримує своїм рішенням це звернення. Тоді це нормально. Але можна трактувати, що це є політика, звісно. Якщо у нас Чорнобильська катастрофа, її вшанування – це політика, ну давайте так рухатися. Але я вважаю, що це в першу чергу питання моралі і питання нашого ставлення до наших трагічних історичних подій, які відбувалися в нашій країні. Артем Асанович, у нас буквально 30 секунд залишається, але не можна спитати. Нинішній рік – це рік місцевих виборів. Чи обговорюють це питання у міській раді, чи формуються якісь групи, можливо, для участі у майбутньому? Ну, звісно, обговорення між депутатами тривають. Всі обговорюють політичний процес. І групи формуються. Ми бачимо, що певні депутати виходять з певних груп фракцій, до інших заходять. Але наскільки це цікаво виборцям, мені здається, виборцям більш цікаво, коли в них покращується якість життя. І тому я вважаю, що депутати краще завжди повинні це обговорювати в першу чергу, а потім вже політичні питання. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування Артемом Хмельниковим. На все добре. Thank you.